масонські секрети та музей безбожництва. Спасо-Преображенський храм – одна з будівель імперських часів, яка пережила революцію, війну, радянську епоху і збереглася до нашого часу. Цей собор овіяний легендами ще з проєкту. За задумом, храм мав бути майже вшестеро більшим за той, який зараз. Та мав би перевершити пишністю відомі будівлі світу. До сьогодні ходять міфи, що святиня має безліч підземних ходів, а в підземеллі вночі збиралися масони та приносили в жертву людей. Орієнтиром для масонів було око у променистій дельті, яка сяяла з фронтону собору. Пам'ять людей дуже коротка. Вже в 19 сторіччі люди забули, що ще за князя Потьомкіна в 18 сторіччі тут намагалися прокласти водогін. Оце був він. І вони вже точно не згадують, що під собором знаходилася підземна церква. Дуже давня така християнська традиція. І око, куди ж без ока. Люди забувають про те, що це також християнський символ, що з 7 сторіччя він з'явився. Готель «Асторія» називали фешенебельною спорудою Катеринослава. Його історія не така містична та не менш цікава. 19 століття стало для готелю вершиною військової кар'єри Нестора Махно. Він захопив місто і проголосив його вільною столицею держави. За легендою, Нестор Іванович зупинився в «Асторії» на 6 тижнів, перетворивши її на урядову резиденцію. Чому вони його полюбляли? А то все було, знаєте, електричне освітлення, парове отоплення, своя вода, телеграф, телефон. Можна було замовити особистого поштаря, автопаркінг був перед готелем. Але, скажімо, для батька Махна автопаркінг не працював. Він полюбляв їздити на коні, і от місцева легенда каже, що прив'язати коня Кубулиніди біля свого штабу, йому, бідному, доводилося на другий поверх на коняці заїжджати, прив'язувати біля свого кабінету його і йти працювати. На проспекті Яворницького, 64, незвичний двоповерховий особняк, відомий як будинок Кінзова. Це один з найстаріших будинків міста, побудований на початку 19 століття. Його стіни пам'ятають державних і громадських діячів, письменників та поетів. Один з них – Олександр Пушкін. За легендою, поет запам'ятався своєю чудернацькою витівкою на дворянсько-офіцерському балу, куди був запрошений. У той час модними вважалися лосини. Їх вдягали за допомогою мильного розчину та безпідньої білизни. Пушкіна ця дивна мода вабила. Тому без зайвих роздумів юний поет з'явився на бал у лосинах. Отакий увесь красивий Пушкін в цих от лосинах приходить на вечір, де зібралися дворяни, зібралися їх дружини, доньки, і приходить цей молодий, дерзкий, як казати, поет Пушкін в анатомічно правильних штанях. Коли його побачили, ну, всі трошки були в шоці, його спочатку офіцери так обступили, щоб його не побачили дівчата, коли вони вже зрозуміли, що дехто там червоніє. Вони спочатку їх вивели до садочку, а потім і Пушкіна запросили піти. Ще одна легенда пов'язана з площею, де нині сквер героїв. У 1826 році тут спорудили тюремний замок. Пізніше поряд збудували ще й будинок арештантських рот. Ходять легенди, що саме в цій в'язниці відбував тюремний срок Нестор Махно. І згодом підірвав місце, де його позбавили волі. Цей підрив, він запам'ятався нашим місцевим жителям, бо вони пам'ятають, як він біля комерційного вчилища, яке зараз наша облрада, вишукував своїх бійців на конях. Дехто каже, що навіть оркестр невеличкий зібрав. І під музику все було підірвано, підпалено і знищено. Легенди покликані зберегти і передати майбутнім поколінням історичні знання. Хоча події у легенді нерідко гіперболізовані, у народній свідомості вона все ж сприймається як достовірна оповідка. Дар'я Пшенична, Ярослав Прокоф'єв, Open News, телеканал «Відкритий».